Вітаємо, вельми шановне панство. Ви на каналі 057 Spirit. І у нас сьогодні розпаковка. Розпаковка чого? Скажіть же тоді. Та давайте подивимося. Розпаковка там... коробки. Так. Від пана Перваченка та його магазину Craft Store. Це найбільший інтернет-магазин самогонного обладнання, обладнання для сироваріння, ковбас, виготовлення і так далі. Прийшов такий ніштяк. Зараз ми будемо розпаковувати його і зробимо невеличкий огляд на це все. Пан Олексій, ну ви як господар і газда, то давайте. Так. Так, а тут вже так. Треба було взяти окуляри, але і так, думаю, що справимось. О Боже, в коробці ще одна коробка. Так, тут у нас це дріжджі, скоріш за все ми їх відставимо. Це у нас, я так розумію, автоматика старт-стоп, яка... Ну, було заявлено так. Так, вона щойно, можна сказати, з пилу, з жару вийшла на ринок. От, і ми, скажімо, одні з перших будемо її перевіряти. Замотана скотчем, так що? Ну, плівочкою, так. Тобто все утрамбовано файно. Давайте подивимося. У нас тут сама автоматика, вона отаким чином виглядає. От, тут у нас... Блок живлення 12 вольт. От. І відповідно датчик температури DS18B20 цифровий. От. І клапан, ну, який буде закривати, відкривати наш відбір. Він нормально закритий. От. Ну і відповідно для підключення такі пуш-фітинги. От. Пане Олексій, можна ножичок? Ми і цього пацієнта вскриємо. Будь ласка. Так, а тут що у нас ховається? А тут, мабуть... А нічого. Барабашка. Це заповнювач. Так. Написано старт-стоп, первак 1.0. Отака маленька коробочка. Маленечка така коробочка. Тут у нас трьохпіновий, це для підключення датчику температури, двохпіновий для підключення клапану. І звичайний роз'єм там для підключення блоку живлення. От. Ми якраз зараз будемо займатися дистиляцією. Знову у нас обладнання приїздить і одразу в бой до роботи. Так, дистиляція, будемо робити віскаря, до речі. І в нас дуже великі сподівання на, саме на цю автоматику в парі з провальною колоною. Так, тобто у нас, можна сказати, такий комплект переможний. Щоб у нас не буде ні потрапляння хвостів, достатньо буде чистий дистилят. Буде пройдено через шестирівневу колону, да, там з укріпленням ми отримаємо, ми сподіваємося, що ми отримаємо 93%. Ну, того разу так було. Так, достатньо чистий, спробуємо його на зубок. Спробуємо на зубок. Поки що це водичка, до речі. Так, спробуємо на зубок і потім вирішимо, що далі з ним робити. Може, частину залишимо для чистого пиття, а частину залишимо для кубиків, можливо. Так. От, тому що в бочку поки що немає тих обсягів, щоб залити в бочку, та і бочку треба спочатку підготувати і так далі. А скільки ми там вирахували? 11? Літрів абсолютного спирту, так. Да. Що, якусь бочечку вже можна було? Ні, ну, п'ятнашку, так, да, можна було б залити. Але мені здається, що п'ятнашка – це так, старт. От, тобто... Несерйозно. Ну, я б, типа, от тридцятку, мабуть. Mm. От, тому що там з тридцятки навіть літрів 6 можуть ангели випити. Тобто, є така... залив, наприклад, 30, а злив 24. От, тому що відбуваються певні природні процеси, бочка дихає і так далі, і спирт певною мірою випаровується, тому
будьте на то розраховуйте. Але ми ж сьогодні говоримо про автоматику старт-стоп. Давайте я розкажу, як вона працює. Ми ще детальніше покажемо на робочій колоні це все і проговоримо. От, але так, базово, для чого вона потрібна і чого ми сьогодні зібралися тут. Якщо ми збираємо апарат таким чином, що ми будемо відбирати не по пару, а по рідині. А ми будемо. Відбирати саме по рідині. От. То всі знають, що є вузол відбору по рідині, від нього відходить гольчатий кран. Від гольчатого крану далі йде доохолоджувач. Так от ми цей клапан вставляємо в розрив між гольчатим краном і доохолоджувачем. Яким чином? Для чого ми це робимо? Тобто ми розігнали колону, стабілізували її, вийшли, там відібрали голови, вийшли на якийсь певний спиртову поличку, поличку вийшли, і от зафіксували її на цій автоматиці. Виставили гістерезис, от, і відповідно клапан буде спрацьовувати і перекривати відбір, і знов стабілізувати колону, коли температура буде вища, ніж гістерезис, який ми встановили. Тим самим ми забезпечуємо себе чим? Тим, що? Ну, страхуємось від потрапляння непотрібних нам фракцій при перегріві. От, тому зараз ми детально покажемо, як це виглядає в колоні, як це налаштувати. От, і відповідно ви побачите процес, як працює автоматика. Може якісь нюанси ми ще покажемо, розкажемо. Тобто на автоматиці також можна бачити, що тут є QR-код. Я, чесно кажучи, не знаю, куди він веде, але мені здається, що він веде нас в інструкцію. От. Або в відеоінструкцію, або в інструкцію на сайті. От. Тому зараз все більш подробно розповімо вам, покажемо. От. Тому не перемикайтесь, далі у нас робота на автоматиці старт-стоп на нашій супер-монструозній колоні. Давайте більш детально розглянемо, як працювати з цією автоматикою. Зараз ви бачите 21 градус за Цельсієм, це температура в колоні, та яка поточна температура. Для того, щоб почати налаштування, нам треба довге натискання зробити на енкодер, і ми попадаємо в налаштування гістерезису. Для того, щоб налаштувати гістерезис для ректифікації, якщо ми робимо ректифікацію, то значення гістерезису будуть в діапазоні від 0,1 до 0,3 градусів за Цельсієм. Якщо ми говоримо про дистиляцію, це може бути і 3, і 4, і 5 градусів. Тому кожен тут сам собі художник, так скажемо, митець, і експериментуйте з гістерезисом, але для ректифікації це 0,1-0,3. Знову ми вийшли автоматично в режим відображення поточної температури. Ще раз натискаємо на інкодер і бачимо гістерезис. Тут ми можемо виставити будь-який гістерезис і так далі. Гістерезис ми виставили. Далі. Це ми виставляємо швидкість відбору нашого тіла або голов, або ще чогось. Тобто це наскільки швидко буде відбиратися наш продукт. Зараз я більш детально розповім. Зараз у мене стоїть 3%. Це, що це за відсотки? Клапан, який поставляється в комплекті, він має пропускну здатність 6 літрів за годину. Самотьоком, так скажемо. При 20% ми маємо 1,2 літри за годину. Тобто це та швидкість, яка нам необхідна для ректифікації на 2-дюймовій колоні. Тобто, і відповідно ми розраховуємо швидкість, яка нам потрібна. Якщо це 1,2 літра – це 20%, то 600 мл буде – це 10% і так далі, і так далі. Далі. Заходимо знов. Гістерезис ми виставили. Швидкість відбору ми виставили. Далі це корекція температури.
Тобто, якщо датчик показує якусь не ту температуру, яку ви хочете, або ви знаєте скалібрований датчик, якийсь у вас є, то ви можете скоригувати цей датчик температури в цьому меню. Далі це температура зупинки відбору. Тобто, по досягненні в колоні цієї температури, там де датчик побачить цю температуру, він просто закриється і не буде відбирати. Ну, ось і всі налаштування. Далі ми виходимо в меню відображення температури, тобто це головний екран, так скажемо, для того, щоб після того, як ви включили колону, вона у вас стабілізувалася, пройшло там 15-20 хвилин, ви вийшли на якусь поличку, да, температурну, ви просто натискаєте на енкодер один раз і бачите таке меню, це вже пішов у відбір. Тобто в момент натискання енкодеру по якійсь температурі, от це і буде установка тої спиртової полички, від якої ми будемо відраховувати гістерезис. От. Ну, в цілому все дуже просто, інтуїтивно зрозуміло. Якщо ще треба перечитати, ось, будь ласка, є інструкція QR-код, ви можете завжди подивитися, зайти на сайт CraftStore, почитати там інструкцію до цієї автоматики. От. Далі я вам трошки пізніше покажу, як це виглядає на колоні і як це працює в реальному житті. Пане Олексій, ну що, як воно? Ну що? Відро, як? Відро віскаря вийшло чи ні? Та ну, таке, літрів на 9. 9-літрове. Бувають відра і більше. Але штука, безумовно, дуже гарна. Як то кажуть, краще тільки в Бога і в начальство. Дуже раджу. Дуже економить і нерви, і час. Робили ж ми в комбінації з провальною колоною, і така виходить система, що поставив і забув взагалі. Тобто, і незважаючи на те, що ми ж не в Монако живемо, в нас і світло там, напруга там міняється, плаває, і тиск води теж може скакати. Так, підбираю якраз епітети. І тиск трішечки він завжди, ну, особливо, якщо ви живете ж не один, то хтось там пішов там ванну собі набирати, тиск змінився, і в якихось там сетапах треба там щось регулювати, а тут просто, ну, воно закривається, клапан відкривається, нічого зайвого не пролітає, тобто поставив, і що б там не сталося, гарантовано пройде тільки те, що потрібно. Так, ну, пан Олексій сказав, що поставив і забув, але треба нагадати нашим глядачам, що ми займаємося цікавою, смачною, але і в той час дуже небезпечною справою. Тому на довгий час без нагляду своє обладнання, навіть якщо у вас є автоматика тощо, то ви не залишаємо, ми постійно контролюємо і так далі. Ну ясно, я собі ж навіть будильнички ставлю на кожну годину. Якщо ввечері, що не дай Боже заснеш, то щоб встав, подивився. Так, а так, взагалі так, дуже спрощує життя, в якому плані, по-перше, із плюсів, ну, мені здається, це можна виставити швидкість відбору. О, це взагалі дуже цінно, щоб не прицілюватись там по тих каплях, не рахувати там, не заміряти, скільки воно за хвилину. Той гольчатий кран на пів градуса, на одну треть градуса. А там так, якщо була
не дуже обережно подивився, воно вже якось там пішло, регулювання пішло. Або рачки повзати, заміряти, скільки воно там набігло за хвилину і так далі. Тобто регулювання швидкості – це прям супер. Ми відбирали зі швидкістю 1.5 літра за годину, тому що у нас була провальна колона на 3 дюйми, а голови відбирали там в районі 200 мл, мабуть, може трошки більше, за годину. Тобто радимо. Ось у нас навіть вже під наше майже відро віскі є на чому його настоювати. Ми обов'язково вам також потім в окремому випуску покажемо з дегустацією, що у нас вийшло на цих дубових кубиках, дубовій клепці. От. В цілому, я думаю, що все, що можна було сказати, ми сказали. Якщо якісь будуть апдейти, ми обов'язково вийдемо знову в ефір. От. Тому купляйте автоматику, робіть смачні напої, не бійтеся експериментувати. Як сказав пан Дмитро, успіхи і невдачі, вони мають бути в житті кожної людини, тому експериментуйте, а в нашому хобі експерименти – це головне. А з невдалих результатів завжди можна зробити ректифікат. Амінь.